будемо за пару тижнів. Ну зараз же все ж таки пом'якшення карантину. Я за це дуже переживаю. Оскільки, подивись, ну вийди на вулицю, ну зараз дощик у нас. Я тут через місто їхав до тебе 1,5 години, але тим не менше люди ж дуже часто без масок ходять. Но будет вторая вспышка? Я не виключаю. Але давай, тобто те, що зараз може бути з пом'якшенням, це одна справа. А от така друга хвиля, те, що називається, а може третя хвиля, ну, стосовно третьої хвилі там нема, а друга хвиля, вона достатньо ймовірна, хтось планує на осінь. Тому я б насправді так не втрачав пильності, не втрачав би такого, знаєш, мобілізації. Надо быть бдительными и о себе думать в первую очередь, о своих близких. Ну, от я теж, я не знаю, як ти, я дуже втомився от по такому людському спілкуванню. Це, до речі, дуже класно і просто поговорити. Але останніми днями ну, люди от прямо починають, знаєш, на рівні рефлекса для рукотискання руку протягувати. От їм це хочеться. Розумієш, ну люди, от всі ці вебінари, знаєш, там зуми, скайпи, там все класно, воно працює, але тим не менше це працює не для спілкування, це для роботи якось працює. Тобто ми навчимося працювати. А от спілкуватися – це така людська справа, так що хочеться повернутися до спілкування. Ну, якщо серйозно, вже така серйозна нота, поки що нічого не визначено. Ми навіть про вірус дуже мало знаємо. Да, практически ничего. У меня друзья израильские врачи, например, я периодически спрашиваю у них, ну вот что такое? Они говорят, ты знаешь, настолько неизученный вирус, что просто ни прогнозы давать, ни про мутации, ни про методы, методы лечения как-то симптоматического какие-то есть, да, методики, протоколы, но и все-таки как-то нас пронесло, и я думаю, что вот... Не пронесло, але поки що, я ж кажу, ні добре, ні погано. Не, просто когда але тримаємось. Присуха была у президента, и там много с чем-то спорили люди, все это сильно обсуждалось, но я думаю, что тут он может себе, в принципе, в заслугу поставить тот факт, что карантин был объявлен достаточно рано. И из-за этого у нас такой массовой волны не было, как в Италии, там, жуткой, в Испании там, и так далі. Ну, не тільки. Ти розумієш, тут ще, можливо, там, дещо інший імунітет, хтось там БЦЖ так, БЦЖ тут, да, почитаєш всю цю ерунду, да, але подивись, от Центральна Європа, яка раніше закрилася, це не тільки ми. Поляки, чехи, класичний приклад, словаки. Вся Центральна Європа, вона, в принципі, виглядає краще, як регіон. І ну, це непогано насправді. Будемо вважати, що щось у нас таке є в Центральній Європі. Це ж Центральна Європа, це наша спільна. Я завжди кажу, що от українці... Ну, оказалось, хто ми. Да. Ні, ну, українці, кримські татари, білоруси, поляки. Я всім розповідаю, от як це відбувалося, як в Тракаї один з засновників реально всієї держави народився. А хтось це знає, що в Литві, да? Один з засновників кримськотатарської держави. Ні, це ми з тобою знаємо. А що, ну, може, слухачі АТР знають. Але, в принципі, якщо ти вийдеш зараз на вулицю і попитаєш, вони скажуть, ти що, чокнутий? Що там? От насправді це теж потрібно розуміти, що ми українці і ми кримські татари, це частина однієї от такої центральноєвропейської історії. Да, но, к сожалению, этот мир был в свое время разрушен русскими. Полностью зруйнован. Да, и вот, собственно, плоды этого прекрасного в кавычках событий мы сейчас и пожинаем, да. И вообще, если честно, я хотел поговорить с тобой, Павел, про, как это ни странно будет, про Россию. Почему? Потому что мы смотрим все со своей стороны. Мы, ну, понятно, что мы себя считаем как бы центром информационным, там, всем, ну, каждый человек так себя считает, да и каждая страна. Но на самом деле Россия, вот ты посвятил все эти годы, с 2014 года, именно войне с ними дипломатической. Они серьезные бойцы, они очень циничные, очень, ну, их не можно недооценивать. Да? А вот вообще, может, странный вопрос детский такой, из детской журналистики, а вот с каким животным ты мог сравнить Россию и российскую дипломатию? Вот как они себя ведут? Чомусь люблять з ведмедиками різними їх порівнювати. Мені кажется, ні. А я тобі скажу, що от для мене це ведмедик, але білий. Розумієш різницю? Да, білий значительно злий. Він злий, він жорсткий, і він ніколи не боїться атакувати. Він звик до, ну,
до складнощів, все ж таки Арктика там не ліс Но у якийсь, него нет соперников в природе, кстати говоря, практически. а взагалі. Да. Він сам по собі. Тому я б їх порівняв з білим все ж таки відмінням. Тобто не з, от вони люблять, знаєш, бурі там і такі, а от саме з таким. І знову таки, дипломатія – це одна справа, умовна, військова машина і безпекова машина – це інша справа, але все ж таки білий відмінь. Хорошо, но у них это ничего хорошего, но, по крайней мере, знаем, кто они такие. То есть белый медведь – это животное, с которым нельзя договориться, в принципе. Нет, взагалі. Да. И это любой полярник скажет, или кто вообще что-то соображает в биологии. Взагалі. Вот. И последнее время, вот на фоне этих разговоров про мир, Донбасс, примирение, разведение и так далее, какая-то появилась успокоенность у больших слоев общества, и вроде как и развели войска на паре участков и так далее. И тут прямо перед пресс-конференцией Зеленского, именно накануне, я заметил, там мне просто друзья прислали ссылочку, заявление такого одного из террористов, его кличка Пасечник, это президент так званый, глава так званый там ЛНР, да? Угу. И он Російський громадянин, Да, ну здесь понятно. за визначенням. Да, и он сделал заявление, оно довольно длинное, я его все цитировать не собираюсь здесь, но там про то, что украинская армия нас все время обстреливает, ну то есть украинцы агрессоры, понятно, да, что они, народ Донбасса страдает, как это вся их песня, вся старая, да, собственно, не их, а российской пропаганды, это все песня, и он с бумажки там... Але це новий куплет. Це новий куплет. Вот. Я хочу, чтобы мы послушали. Вот он говорит, вы нас атакуете, постоянно там руйнуете. Давай, а потім про инфраструктуру. це поговоримо. Да. И вот что он сказал, фактически, не фактически, обращаясь к Зеленскому. Давайте послушаем этот кусок и обсудим. Хочу обратиться к президенту Украины Владимиру Зеленскому с настоятельной просьбой принять меры к прекращению ничем не спровоцированных обстрелов нашей территории, предоставив при этом соответствующие гарантии безопасности для проведения ремонтных работ на критически важных объектах гражданской инфраструктуры. В случае продолжения подобных действий со стороны вооруженных формирований Украины вы, Владимир Александрович, не оставите нам другого выбора, кроме как принять эффективные и решительные меры к тому, чтобы отодвинуть линию соприкосновения от указанной линии электропередач. Аналогичным образом мы будем вынуждены поступать при продолжении обстрелов мирного населения и других критически важных объектов жизнеобеспечения. В этих целях мною уже даны соответствующие указания о приведении в боевую готовность подразделений народной милиции. Ну, самое смешное, что он Якийсь кому-то він указания... наляканий такий. Да. Тобто Ну, такий невпевнений. Но он же не окей. своими словами говорит. Эту бумажку прислали из Москвы. Это фактически, они так гибридно обратились к Зеленскому, это Путин дает сигналы. О чем эти сигналы? У меня есть свои версии, но я хотел бы знать, вот, что ты думаешь про это. С Минском связано. С чем вообще? Ні, Мінськ тут, слухай, Мінськ тут ні до чого. Ну, по-перше, вони так відзначають першу річницю, таке називається «Привіт Зеленському» в лапках. Зрозуміло. Всі цього очікували. Другий момент, він насправді набагато серйозніший. От дивись, якщо ми про Росію все ж таки Звичайно. будемо далі говорити. Про белую медведя. От що зараз відбувається? 4 місяці тому, ну 5 місяців тому, ну хто взагалі думав, що коронавірус і поганий менеджмент, Росія була на другому місці, зараз на третьому місці за кількістю А по факту, я випадків. думаю, на первом. Они Ну, мы скрывают. статистику 4 не раза. знаем. Мой друг один посчитал как средние смерти за 10 лет и средние смерти без диагнозов за вот этот период. И там отличие в 0,5%, а здесь отличие намного больше. Ну, мені теж кажуть, але не будемо спекулювати. Ми знаємо, що точно вони нижче, значить, ці дані, але тим не менше. Нафта.
Тобто ці рішення спочатку розірвати домовленості з ОПЕКом, потім знову. Ну, играли. Зараз реально, а як вони фізично будуть скорочувати цей видобуток? Будуть займатися наперстництвом. Ну, зрозуміло. Да? І що далі? Тобто з цією ціною на нафти, за нашими підрахунками, вони втрачають цього року від приблизно 2% до 4,5% ВВП. Я маю на увазі і нафта, і газ, тобто всі енергоносії. Ну, уяви собі. Ну, навіть якщо ти візьмеш 3 в середньому, 3%. Тепер оцей бардак на фоні, вони ж побудували офіційну міфологію. 9 травня тут парад, тут побєдобєсія, і всього цього не відбувається. І ще на фоні того, конституційні правки, які вони готували. Не успели принять до Ну, вони ж хотіли карантину. показати результат, вотум довіри Путіну, і теж не вийшло. Ну і плюс зараз же ж регіони самі приймають рішення. Центр не хотів брати за це відповідальність. Гроші людям не дають. В принципі, в Росії накопичені за жирні роки чималі гроші. В принципі, можна частково їх роздати, хоча б тим, хто реально їх дійсно потребує. Ну, але ж ніхто не вважає, що ці гроші можуть бути Ну и к піти чему это людям. может привести во внешней политике? А от тепер. По-перше, в Росії зараз нав'язлива ідея пом'якшити або скасувати санкції. Ну, скасувати не зможуть, пом'якшити. Чому це так класно для них? Ну, по-перше, сучасна ситуація. А по-друге, це можна продати всередині і можна продати ззовні. От я тобі 5 чи 6 проблем тільки що сказав Росії, от ти бачиш хоч одне просте або популярне для Путіна вирішення цих Но проблем? они войну всегда начинают. От я ж тобі і кажу. Тобто це тотальна десакралізація і російської влади, ну ще не тотальна, але реальний процес. І Путіна також. Вони зараз рейтинг закриють відкритий. У нього 27%. Реально, йому готові росіян довірити важливі справи. Причому це офіційний рейтинг в цілому, це прокремлівський центр. Тому, якщо ти втрачаєш сакралізацію внутрішню, що ти робиш? Ти робиш зовнішню і хочеш перемогу. Яка перемога? Ти піднімаєш ставки реально де? Ти піднімаєш ставки Україна. Тогда это был Крым и Донбасс, и попытка оккупировать А большую якщо ти территорию. подивишся на російські канали зараз, це все стосовно України. Тобто коронавірус – це вже не проблема, гроші не знаю, а от Україна – це кошмар. І мені дуже тривожно насправді, оскільки я вважаю, що вони можуть зробити ще одне підняття ставок, в тому числі військових. Чи це буде локально, чи це буде більш глобально. Оце насправді підготовка. І також спроба звинуватити нас у будь-якому подальшому естественно, так розвитку. всегда же говорят они. І зробити військову дестабілізацію, знову військову, чи спочатку дестабілізація. І їм би було зараз це супервигідно. А вот что, если принять, я уверен, что это шантаж Кремля прямой, Путина просто через этого рота, да? Он просто говорит, прямый. смотри, вот какая цель? Мы можем тебе устроить вместо мира на Донбассе вот это. Говорят они Зеленскому в таком достаточно хамской манере, нахрапистой, да, какой-то там выпустили какую-то попку, да, и обращается к президенту Украины, да. Мы сделаем такое, это трэш. А если ты не сделаешь чего? Вот чего они хотят этим шантажом? Вот шантаж войной. Что взамен они требуют от Владимира Зеленского? Російський сценарій. Ти слізаєш на російський сценарій, забираєш Донбас, як ми хочемо, за нашим сценарієм, і допомагаєш нам зняти санкції. Каким От дві образом речі. президент Украины может помочь им снять санкции? Дуже просто, наприклад, погодитись на, пам'ятаєш, була ідея консультативної ради, там всіх зібрати, сказати, що це прямі переговори, громадянський конфлікт внутрішній. А потім, після пандемії, Путін виходить і каже, ну бачите, громадянський конфлікт, консультативна рада працює, вони прямо розмовляють. І начебто йдемо до якогось там менше всіх військових, обстрілів і так далі. Ну, типа Придністров'я, Молдова. Зараз, да. ні, це зовсім інше. А зараз це підняття ставок. І я думаю, ну дивись, зараз у них буде там парад, голосування по Конституції. Їм потрібно якусь внутрішню мобілізацію. Як вони будуть робити? Показувати на екранах погану Україну. Ну, звичайно, хунту, ми тут же всі хунта.
І казати, що все, що робиться погане, це зі сторони України. Нет, там уже Зеленский фашист. Ну, до Зеленського Они- там ще не дійшло, але Дошло, Зеленського мені вже вони Цимбалюк розказує. будуть пресувати. Вони будуть пресувати його абсолютно свідомо і постійно. Вони розуміють, що для Зеленського, причому це щиро у нього, він хоче, мир це одна справа, про мир не будемо. Мир це коли ми гімн будемо співати. В Донецьку, в Луганську перемир'я, понятно. і, звичайно, в Сімферополі. Без цього ніяк. Але це перемир'я. Тобто для нього це важливо, реально важливо. Він Ну, это одно думає, из що предвыборных він може обещаний. Прекратить не вот просто пока передвиборчих. войну в такой Це фазе просто хотя бы. важливо з точки зору. І для багатьох українців важливо. От Путін не дасть йому це зробити. Звичайно, оскільки для нього навпаки зараз важлива дестабілізація і підняття ставок. І я думаю, що він це влітку може зробити на початку осені. Ну і дивись, Путін же ж він мислить в цих геополітичних речах. Він дивиться на вибори в Штатах. Він не знає, що буде там. Він не знає, які опції будуть там, яка Європа вийде після пандемії. От він сподівався, що з Європою можна буде домовитись про пом'якшення санкцій. Зараз воно якось у нього не Не виходить. получится вот по санкциям твой прогноз? Помягчение санкций. Зараз ні. А какие варианты есть у них? Ну там же санкції кожні півроку. Я думаю, що і далі у нього не вийде. Але він буде точно ці ставки піднімати. Ну і для нього він же боїться дуже того, що зараз буде всередині країни процес такого постійного, спочатку латентного, а потім далі невдоволення. Мне, знаешь, кажется, что вот у меня есть ощущение, оно такое очень тонкое пока, что Путин спешит. Он торопит события сейчас. Что-то в этом есть такое... Так він, дивись, спочатку, от що він зробив цими конституційними змінами? Всі там питали, а чому саме в грудні? А чому саме не в грудні, а в січні він їх вніс? Звичайно, він хоче виграти темп. Сейчас он теряет темп из-за объективных причин. Він зараз темп втратив по всьому, реально. Зараз, крім того, мобілізація. От в російському суспільстві, воно ж от таке, да? Я Ніяк знаю наше. про них все. Ну, не знаю, ти там відірвався вже від все-таки справжнього дольше суспільства. жив там, Ладно. Я знаю, що... Я останній раз там був, скільки це був інститут, 89-й рік. Це був ще Радянський Союз. Це, наоборот, революція демократії російського була, да. суспільства, да, я не знаю. Ну, але тим не менше, я думаю, що вони бояться внутрішньої якоїсь дестабілізації. Для них внутрішня стабільність дуже важлива. І вони будуть намагатися за рахунок нас це робити. Ну, дивись, що вони ще можуть зробити? Є Лукашенко. Ну, але от опитування, які були в Росії, та ж сама Левада, тільки 4% росіян бачать Путіна президентом союзної держави з Білорусі. Ну, слушай, он ни у кого спрашивать не будет. Как надо, так и проголосует. Ну, Білорусь, это вона это і тоже так же вариант. своя. Беларусь это второй вариант тоже. Так, да. але Білорусь все одно своя. А от Ну да, Україна, да, Україна, це Новоросія, вода в Крим, а коридор в Крим, а відповідно Придністров'я. У нас на связи сейчас, я упомянул уже Романа Цимбалюка. Я, кажется, Роман. лично вас не знакомил еще, но я обязательно это сделаю при первом Привет. визите Ромы в Киев. Да. Рома, Доброго привет. вечора. Вот как раз из города Мордора Роман с нами. И вот мы сейчас, ты слышал, да, ведь концовочку разговора про то, что они, какие планы они вынашивать могут в отношении Украины. Вот ты можешь рассказать свою точку зрения и задавать, присоединяться любые вопросы Павлу, как бы для того и включили. Слухайте, ну мені здається, вони будуть просто качати ситуацію. Тобто немає якогось стопроцентного плану, як вони будуть діяти. Зараз вони ганяють там танки вздовж лінії фронту, мобілізація, ці гауляйтери на фоні російських прапорів. Це все робиться для того, щоб наш молодий і, як дехто вважає, недосвідчений президент дав задню. І весь цей виступ, власне, для нього. І вони будуть діяти по ситуації. Тобто танки заряджені, пушки заряджені. Вони будуть комбінувати військові дії і, відповідно, такі політичні, інформаційні. І я хотів би поправити Павла. Насправді, Зеленський вже нацист. І про нього говорять в такому ключі, що він навіть гірший, ніж Порошенка. І риторика російського державного телебачення, вона насправді на рівні 14 і 15 року.
Це слова війни. І єдине, що мене трошечки заспокоює, але не повністю, в тому, що насправді українська карта для російського суспільства, вона вже не розіграна. Якщо вони зараз почнуть якісь такі серйозні військові операції, які призведуть до великої кількості жертв російських військових, в якому б статусі вони не були б на українській землі, це не спрацює, бо вони вже перегодували Україною російське суспільство, і такого, як раніше, що він там отримав статус полубога після анексії Криму, зараз не буде. Тим більше всі розуміють, що Зеленський буде змушений виконувати свої обов'язки, і армія буде змушена виконувати свою роботу, захищати нашу батьківщину. Ну а какой тогда план Б, Павел? Вот если вот Рома считает, что они все-таки не кинутся. Ні, Роман має абсолютно рацію. Те, що я кажу, вони будуть дійсно качати ситуацію і намагатися знайти момент слабкості, коли можна Момент перейти слабости внутри у нас тут. Звичайно, дивись, з точки зору зовнішнього розуміння, сприйняття, якщо вони почнуть масштабну масовану атаку російську, не той чудик, якого ми тільки що бачили, оцього пасічника, чи як його там звуть, а російську масовану атаку, це буде сприйнято абсолютно іншим кшталтом, тобто для усьому світі. Їм потрібно реально створити, от так як каже Роман, це от класне дієслово, вони будуть качати ситуацію і намагатися дивитися, а де? Де ця слабкість? Де вони знайдуть той момент, де буде помилка, де можна ще додати тиску. І у них реально попереду місяці літа, потім у них початок ще осені. Вони ж, кажу, будуть дивитися на Сполучені Штати, будуть дивитися на можливу реакцію в Європі. І те, що вони будуть піднімати ставки, я абсолютно на 100% впевнений. Ну вот мы сейчас как раз о чем говорим. Если не военный способ, то дипломатический способ, да? Ні, от ми любимо цей термін, я не знаю, я його не люблю, але у нас його там всі так полюбили, гібридний. Тобто я вважаю, що це не зовсім правильна Ну, логіка. дипломатично-медійний, я не Але знаю. вони будуть, вони будуть дестабілізації. І я думаю, що цей план зараз от дійсно качати, як Роман каже, а потім розкачати це все до місцевих виборів. І дивіться, зараз там, от шарі тут, ці там. Подивіться, як будуть виглядати ради умовно на Сході, як будуть виглядати вони на півдні. Це питання національної безпеки. І я думаю, що це буде от намагатися перетягувати. І одночасно готувати такий нарис стратегії на осінь і піднімати ставки влітку, щоб розкручувати ситуацію. Оце буде головна логіка. Я ж не кажу, що це буде масована мілітарна атака. Але тим не менше, те, що вони прийдуть, я от не знаю, як Роман думає, але от саме таку логіку я у них бачу зараз. Що скажеш, Ром? Згоден. По-перше, я хочу поправити тебе, Айдар. Я не сказав, що вони не кинуться. Я сказав, що це маловирогідно. Але якщо тільки буде така ситуація на лінії зіткнення, що наші танки будуть не заправлені і без боєзапасу, то однозначно вони підуть вперед. Тут навіть немає ніяких сумнівів. Тому вони будуть діяти в такому ключі, що постійно буде тиск, і вони будуть комбінувати ці дії. І, як на мене, це такий дуже важливий момент. І, знаєш, цікаво, що тут трошечки змінились, як на мене, методички, і вони через свої канали, в тому числі в Україні, просувають взагалі таку тезу, що незалежність не потрібна. Тобто, що це зайвий елемент. Тобто, робота на знищення держави як такової, вона продовжується, і тут не має бути у когось ілюзій.
Но вот смотрите, вот, Павел, вот уточню. Все-таки дестабилизация – это общие слова. Вот какие способы дестабилизации? Медийные, виборні, політичні, подкуп, я не знаю, там всього, що угодно може бути. Все, що може бути. От все, що працює, те і буде застосовуватись. Ніхто не буде вибирати щось одне. Я вважаю, що це можуть бути провокації, це можуть бути на релігійному кшталті провокації, це можуть бути на фоні економіки, коли будуть всі виходити з карантину. Це може бути щось таке дуже емоційне, це може бути медійна штука, тобто все, що завгодно. А вот може про бути. медийную часть хочу поговорить. Вот давайте обсудим ситуацию с притягиванием сюда к нам персонажей типа Поклонской, типа Гиркина. Да? Зачем это? Вот я разные версии слышал, у меня есть тоже своя, промолчу. Вот, но я хотел бы услышать, зачем вот именно от тебя и от Романа. Вот как тебе это видится? Ну, може, Роман, він бачить з Москви, а я потім скажу, у мене своя нетривіальна версія є. Хорошо. Я якраз зараз підготував відеоблог на цю тему. І фактично цей маршал чи генералісімус російської пропаганди збирається, ну він теж розмірковував вчора ввечері Володимир Соловйов про кордони. І він настільки жорстко проїхався з таким, знаєш, презирством, з таким ну просто огидою до нього. І це цікаво, що росіяни, вони от всі ці речі, які такі можуть трактуватися як певні проросійські кроки, ну вони їх не цінять, ну м'яко кажучи. І ті, хто от думають, що ну якби ну нічого страшного, можемо трошечки з ними поспілкуватися, почути один одного. Ми ж так давно не говорили. Ні, тут настрій на те, що в кінцевому випадку президент України і всі решта цілували російський чобот і вибачались за те, що Україна стільки років опиралась. Але а з приводу самих цих інтерв'ю, ну враження дуже, ну м'яко кажучи, такі різні, тому що росіяни, звичайно, використали це для того, щоб нести свою маячню і виправдовувати свої злочини. Не знаю, чи є тут якийсь сенс з точки зору ведення розслідування, про що, власне, і автор інтерв'ю говорить, але манера спілкування з ними, от в такому ключі, що ви такі мужні люди, ну, вона, як на мене, дуже дивна, тому що в Москві, де вони ж не з Лук'янівського СІЗО включаються. Звичайно. Чим вони ризикують просто, да. Тому, не знаю. З іншого боку, от те, що нормальна, звичайна людина з здатністю аналізувати речі чують, наприклад, того самого Гіркіна, ну він же прямо говорить, що Наташа буде вам співати українські якісь пісні, такі як Наташа, няш-мяш, а такі як Гіркін будуть спарювати животи українським громадянам. Ну, я не знаю, чи всі це зрозуміли, бо у нас є велика група проросійських засобів масової інформації, які входять в резонанс з тими речами, які говорять колаборанти і в даному випадку вбивці. І я там не готовий казати, що там це зрада чи це перемога. Перемоги точно нема в цій справі. І ну що, ми пустили людей, які вбивали наших громадян, і вони розповідали, чому вони це робили. Тобто, ну, я не знаю, як на мене, це трохи дивна історія. Это немножко по-малоросски как-то, по-меншовартовски, скажем так. А у мене є своя версія, вона така неортодоксальна. Я якраз хотів би, щоб Роман сказав з висоти свого розуміння з центру Росії. По-перше, я вважаю, що те, що вони говорили, це насправді складається в таку дуже підготовлену послідовність. От з точки зору наративу, те, що вони викладають, я не хочу сказати, що хтось за них писав відповіді, ні, звичайно. Але те, що над тим,
що і як вони будуть працювати, казати 100% працювали. От таке у мене враження після багатьох. Тобто, хто це був і як можна побудувати, звичайно, там хвилю в російських медіа, але для мене це тільки підтверджує. А другий момент, що хочете кажіть, знаєте, головні принципи психоаналізу, всі відомі. Коли когось хочуть перекрутити в тому, як він чи вона переживали кризу, їх знову проводять через ту кризу. Це дуже відома методологія в психоаналізі. Тобто вона може працювати різко в плюс, оскільки людина не те, що звикається, а ще раз в іншому переживає ці події, а для нас це реально фантастичний шок був. Або навпаки працює в мінус. І я вважаю, що це, якщо хочете, такий своєрідний медійний психоаналіз з метою якби подати нам їх, воно було, а давайте ще раз переживайте цю кризу, а потім подивимося, що є. Я, в принципі, я навіть спеціально позвонив парі психологів, яких я знаю, порадитись, я ж не психолог за фахом. І вони сказали, ти знаєш, щось є в твоїй ідеї. Тобто воно насправді працює і є медійні технології, які так працюють. А хто це придумав для чого? В психоаналізі, коли у тебе є травма. Тобто якісь події були травматичні для тебе. Для нас це шок був. Да. І зараз для нас намагаються призвичаїти до цього шоку. Вот. І це мені не подобається. І третій момент, який мені дуже не подобається з цими інтерв'ю. Знаєте, як для мене, це воно закрито, а потім цей ящик Пандори відкритий, і після Гіркіна а чому не Путін, а чому не Шойгу, а чим Шойгу гірший за Гіркіна? То ж саме. Ідіотське питання, дуже цинічне, але тим не менше. Тобто ящик Пандори відкритий, і тоді можна показувати кого завгодно, хто нам буде розповідати, як він там що робив, і викладати нам якусь свою версію. Тобто це вже становиться варіантом норми. І просто, це, і перше, що я сказав, і друге – психоаналіз. І це приведення цього, щоб звикнути до того, що було. Тобто, якщо хочете, своєрідно перетравити. І це мене дуже-дуже непокоїть. Можна це вважати варіантом медійної агресії внутрі України? Я вважаю, що так. Я вважаю, що цей варіант медійного психоаналізу такого, він був дуже продуманий. Це 100% не просто так. До того готувалися. І знову таки, коли я слухаю, як на мене, це якась дуже чітка послідовність, яка викладається. І з нею 100% працювали. Тому, кого ми побачимо знову, для мене це таким чином, окей. Тобто Шойгу, а там Янукович буде нам розповідати зараз, що у нього там было. Что это значит? Что это вариант нормы такой? Это было, вроде как в тот момент считалось, что все, ужас, мир рухнул, это вообще братья перестали быть братьями, война, кровь, жертвы, аннексия, там, война и так далее. А тут вдруг они говорят об этом спокойно, как про кино какое-то. Ми переживаємо це знову, але переживаємо з того кута, як вони нам подають. І це не значить, що ми згодні, але ми це знову переживаємо і цим призвичаємось. І це реальна катастрофа, яку я бачу в цих інтерв'ю. Я хотів запитати Романа, як він бачить з Москви це. Тут деякі кремлівські рти, перепрошую за таке формулювання, вони це називають медійним проривом. Бо тим самим в Україні тепер знято табу на демонстрацію думок людей, які за українським законодавством і за здравою логікою є злочинцями. Тобто, смотри, були преступники, а стало іное мнение. Правильно? Так, звичайно. І вони займаються чим? Це все перепрограмування громадян України. Тобто це такий головна теза, що не все так однозначно. І
Які там головні тези проговорюються? Ну, наприклад, з приводу там Поклонської не було ніякого захоплення і анексії. Нам добре говорить хто? Одна з людей, яка ну фактично стала колаборанткою, порушила присягу, є злочинницею. Другий момент. По Гіркіну. Головна яка теза? Я сам. Мене не відправляв Путін. Коли там от був такий тонкий момент, а як же ви перейшли кордон з україно-російський? І Гіркін раз теж, тут ми говорити на цю тему не будемо. Але, як на мене, ну, Російська Федерація, це, скільки б вони не розповідали про те, що у них військові йдуть в відпустку на танках, але банди озброєні по Російській Федерації, ну, я не знаю, може десь по Кавказу ще ходять, але в центральній частині, ну, мало вирогідно. І, знову ж таки, там такі тези, що ось у нас не було зброї, українська армія, вони такі слабкі, вони такі дурні, а потім раз, у нас було 9 ігл, якими ми фігачили по українським вертольотам. І тобто, з одного боку, іде така робота, ну це насправді військова інформаційна психологічна операція спрямована на те, що ваша влада погана, і взагалі в Росії теж погана, і в Україні теж олігархат, і ми давайте почнемо це змінювати, ну, таким шляхом, ну як, вбивством українців, але це не злочин, це ми боремося так з олігархами. І це, як на мене, ну такі от базові речі. Это, кстати, Рома, это, кстати, ложится вот на ту пропаганду, которую пророссийские каналы в Украине, что это не война народов, это не война стран, это война олигархатов там, и так далее, и так далее. Я предлагаю эту тему вот на этом закрыть, и я хочу один крымский нарратив с вами обсудить по Крыму. Это длится уже, ну, наверное, как минимум полгода. И я хотел показать даже кусочки, в ООН притащили коллаборантов из Крыма. Видел, да? Вот, ну, может, не видел, но читал, по крайней мере, об этом, да? Значит, я хотел даже показать там где-то минуты 3 нарезки их брехни, но что-то мне не хочется тратить на это время, я перескажу в двух словах. В двух словах, нам хорошо, нам тут, значит, все зашибись нам, значит, и дайте воду в Крым. Вот. И здесь начинается пение на разные голоса у нас. У нас и чиновники говорили сначала, потом это в медиа пошло. Наши, когда говорят наши граждане там, надо им дать воду, надо им дать электричество, надо, давайте откроем это туда-сюда. Значит, потом, правда, со стороны власти был какой-то порядок наведен, и представительство президента в Крыму сказало, что до оккупации никакой воды не будет там. Было заявление такое, это же ведь президентская вертикаль, УП, да, все, как бы точка. Ну и вице-премьер да, сказал, Резников, да. Да, ну то есть как бы вот так, как бы, волнения были, такие трясучка такая, мы так сидели немножко в оторопе, да, какая вода, какое электричество. Но я уверен, что они эту тему не оставят, и они тему вот этой гуманитарной катастрофы, которую они сами там устроили в Крыму, и это все нужно для их войск, там Северный Крым, вот так их баз, которым нужно все это в больших количествах, и вода, и электричество, они будут продолжать. Вот как ты считаешь, Павел, будут они на крымском направлении, как крымское направление будут отыгрывать в этой гибридной, хотя не любишь слово гибридной, войне? А я вважаю, що вони будуть грати не тільки Крим, вони будуть грати всю Новоросію. От те, що ми казали, спочатку качати, потім дивитися. Не, ну вот Крым далі. конкретно. Дайте нам плохо. Украина же тут твои граждане, хотя они считают их своими. Ну вони ж не просто прийшли, хоча це так званий неофіційний формат АРІА, але тим не менше намагаються йти на Раду безпеки. На Раді безпеки розповідати, що це реально виклик для безпеки. І це гуманітарний виклик для гуманітарної безпеки. Вони намагаються це вкладати на різних інших міжнародних майданчиках. І будуть вони це робити дуже послідовно, оскільки Крим в сьогоднішньому окупованому становищі, він реально не життєздатний. І проблема ж не тільки в воді, проблема у всьому. Тобто економіка, туризм, всім прекрасно зрозуміло, що під цим пакетом санкцій Крим, він приречений іти в нікуди. Тобто він взагалі як відрізаний там якийсь там шматок, який існує. Ну і який план у Путіна, як ти думаєш? Міжнародний план? От Ні, Путін, я думаю, буде намагатися всіма якими там засобами, які у нього є, переконати там
Захід, що він ще раз проведе ще один фейковий референдум. Скаже, от тепер же ж от так от. А про что референдум? Ні, притягне туди, спробує притягнути ще якісь там спостерігачів. І це насправді небезпечна історія. Реально небезпечна А історія. какой референдум может провести там? Та який завгодно на окупованій території. Який Путін скаже, такі і проведуть. Ну о чем спрашивать? Він Всё же буде решено. забивати і так далі. Реально, він же ж думає, що він якось його розміняє в своїх там довгих переговорах розміняє? стосовно. Ну він хоче це Крым он не зробити. отдаст никогда. Слухай, Вот пока ні, он жив. я він имею в не виду. розміняє, не віддасть, а статус розміняє. Він реально в це вірить, оскільки зараз вже будуть складні ці рухи навколо того, як буде працювати цей світ. Це не значить, що вони будуть завтра чи післязавтра. Але, як кажуть, світовий бардак, це вже наступає. І він в це піде. Еще один нюанс. Вот эти разговоры про воду в Крым, про гуманитарную катастрофу, про вот это все, и это четко подхватывают наши пророссийские каналы. То не Да? тільки от у нас багато хто про це не Богато каже. кто, да. А все к чему? Может быть, Путин так обосновывает возможную попытку создания коридора сухопутного под гуманитар. Ведь Россия только обороняется, мы же знаем. Она только защищает своих граждан, русский язык. Да? И вот у нас тут засуха, у нас тут нет воды, у нас тут все плохо. И нам нужно отодвинуть значит, линию, ну понятно, да, выше ответвления Днепра воды, чтобы запустить канал. Ну и, соответственно, они же не будут там чуть-чуть. Это дорезать до ЛДНРии туда. Как такой план? Я постійно про це кажу. Я вважаю, що це не значить, що там Схід менш цікавий для Путіна, але український південь – це ключова історія для нього. Дивись, якщо він йде на дестабілізацію, а потім на можливу військову операцію, як би вона не виглядала, гібридна чи не гібридна, він отримує домінуючий контроль над Чорним морем. Геополітика сидить у нього в голові. Він робить суходольні коридори, причому не тільки на Крим. Він робить і на Молдову, і на Придністров'я також. Він, і що дуже важливо зрозуміти, ну вода само собою, а він ще й замикає в оцей проект Новоросії. А у нього в голові це сидить. Він не просто так повторює споконвічні російські землі. Він реально в це вірить. Він реально вірить, що це от, реально належить його путінській Росії. І я думаю, що український південь ну, я вважаю, що це ціль номер один сьогодні для Путіна. Реально ціль номер один. З будь-яких точок зору. Геополітичною, Крим. Ну і знову таки, якщо це буде, то тоді виникає питання взагалі цілісності і державності України. А якщо виникає це питання, а куди туди повертати Крим? Для нього тоді це вирішення всіх проблем. От те, що казав Роман, розвалити Україну – це для нього вирішення всіх проблем. Да, и тогда что вы тут в Киеве говорите? Тобто да, розвалити, а потім от воно так, а там Донбас там, Крим там, Новоросія моя. І от це його логіка. Він не буде йти ні ніякою домовленістю, оскільки це не вирішує його жодних проблем. Він послідовно буде довбати цією дестабілізацією або качати, як класно каже Роман, щоб розвалити. І для нього це потрібно зробити от в найближчій перспективі. Год. В найближчій перспективі, оскільки він розуміє, що з цінами на нафту, з змінами в світі, краще з не стане Китаєм, всередині. реально його задачі, вони простішими не стануть, умовно, за 5 років чи за 10 років. Він це буде довбати зараз. Ну, то есть мир, вообще, любые мирные договоренности в планы Путина не входят. Звичайно, ні. А для чого Путіну, ну дивись, проблема Ну-ка, санкції Путіна, снять. Ну, грубо говоря, о чому тут говорить санкції? проблема Путіна реально взагалі в нашому існуванні. Оскільки будь-яке існування України... Стратегически, да, я имею в виду тактически. Снять санкции, подписав какой-нибудь мир, там, в Минске 3 каком-нибудь там. Але ж він хоче його підписати таким чином, щоб контролювати Україну і потім її розвалити, Ну, на невыполнимых змінити условиях. статус На Крима на своїх То есть умовах. на это наше руководство ни в каком виде не может... Ну, звичайно, ні, оскільки тоді як такої України не буде. Звичайно, ні. Ніхто за визначенням цього ніколи не зробить. І він це розуміє, і він до цього тягне. Він же ж розуміє, що ці сплески емоцій, вони обов'язково будуть. Він до цього веде. Ну тогда, значит, Ром, вот как мы тут слушаем Павла Климкина, значит, он имитирует желание мира,
Путин на самом деле он готовится по-настоящему к войне в случае какого-то вспышки, какого-то хаоса, слабости. Ну, например, постмайданный вот этот момент, да, в Украине. Как ты видишь себе этот план, вот, включая с Крымом и так далее? Ну, перше, вони чекають і бажають, щоб в Україні знов не було якийсь момент взагалі ніякої влади. Це перше, ніякого Мінська-3, це я тобі вже цитую телеканал «Росія-1», вони не хочуть. А чому? Вони хочуть Київ-1. І повторюю, що оця мілітаристична риторика, вона дуже жорстка. І це... Вони про це всі говорять в унісон. З одного боку, зрозуміло, що тут ця коронавірусна зараза відступає, і їм треба якось увагу ззовні, назовні переключити. Але факт залишається фактом, що внутрішні російські справи і геополітичні задачі, вони можуть і хочуть вирішувати одночасно. То есть, Да, смотри, абсолютно. иногда вот, мне Абсолютно. кажется даже, да, что, конечно, ни в коем случае никакие каналы российские включать нельзя, но вот в ОП, там, не знаю, в МИДе, ну, наверное, смотрят в МИДе, и в Верховной Раде вот, надо периодически включать вот это, какая-то комната должна быть темная, да, с экраном российского телевидения. Что заходишь туда, такое протрезвление от такой политической нетрезвости. Да. Айдер, ти знаєш, вибач, трошки саморекламою займусь. Давай. Приходжу до висновку, що Зеленському треба підписатися на мій YouTube канал. Чому? Тому що самий головний сенс, людина ж президент зайнята, вона не може дивитися цю маячню 2 години. А ти за нього це робиш. Але там, де його називають нацистом, там, де називають його, що він предав свого діда. І вся ця риторика, вона до чого вони ведуть? Ну, ми всі ж радянські якісь трошечки час пам'ятаємо. І ми всі пам'ятаємо, чому нас вчили. Що роблять з нацистами? Нацистів вбивають. І коли Зеленського називають нацистом, далі логічний ряд, він вибудовується сам собою. Власне, все. Ну, то есть хорошим Зеленский для них не стал, как они там прыгали кипятком, так сказать, во время выборов, там чуть не ликовали. Ні, не получилось слухай, у них. Тут питання в тому, що не треба, тут дуже легко нам піти в цю внутрішню політику, але якщо ми говоримо про російські плани і позицію, вони дійсно хотіли зміни влади в Україні, щоб отримати оце вікно можливостей. І насправді воно вже зачинилось для них, тому що і Зеленський, як на мене, здається, принаймні так зрозумів, що якщо ти будеш йти на одноосібні поступки Кремлю, в кінцевому випадку це, як мінімум, йому нічого не дасть. Ніяких кроків навзайм не буде. Все. Согласен? На 100%. Ну, ідея з підписки на YouTube канал потрібно розрекламувати. Прес-секретар є у Я ж президента. много раз говорив, но не знаю. Але, слухайте, я, до речі, не знав, що вони прямо називають фашистом. Тобто я ж слідкую за якимось контекстом, але не все бачу. Павло, нацистам. Ты просто сайт МИДа Не читаешь фашистом. русского, а он там... Не фашистом. А, от так. Нацистам. Ну, бачите, я ж кажу. Кем может быть Зеленский, как не нацистом? Тут же понятно. Ну, це прекрасно. Тобто, це комплімент. Він став членом хунти, яка бореться за свободу. Тобто, все нормально. Ну, якщо, звичайно, відійти від цієї іронії, я думаю, що це і медійний тиск, вони ж розуміють, що щось він там читає з російських медіа, але тим не менше вони цю атмосферу створюють і її вже відкатати назад, як я розумію, це Романа питаю, насправді не можна. Оце от таке сприйняття взагалі Зеленського після року його перебування при владі, воно вже вбивається в голови росіян. І це потім, я ж кажу, відкатати буде складно. Можливо, але тут не стає так питання. Тому що, телебачення російське державне, і не тільки державне, воно ж віддзеркалює позицію Кремля. І я кажу, от це дуже цікаво дивитися, як навіть у них ці методики чи методички, вони роздують по каналам, і тези
суть того, що вони говорять, вона однакова. І вони можуть відкатати назад, ну якби в теорії. І якщо треба, будуть співати пісні про братерський народ, які не треба вбивати, бо є ж версія брати, яких треба на палю. Але просто немає ознак того, що може бути якийсь розворот в цьому питанні. Згоден. Ну, короче, у підсумку я хочу сказать, что ничего доброго нас с Россией не ждет, и что вот Ні, з цією Росією нет, ні. я даже не стратегически понятно. Для меня это вообще никогда не обсуждался, даже в голове у меня не было. Это Россия должна быть уничтожена в ее нынешнем виде, она опасна в любом случае. Кто бы там не был даже власти, даже если не Путин. Да? Манеры-то останутся, да? Медведи-то останутся. Да. Вот. Интересно, какой вариант, вот я и тебе, Рома, задам вопрос, и Павлу. Вот какой вариант разрешения ситуации? Вот Россия, она всему миру сейчас ставит себя поперек всего мира в той или иной способ. Да, да, западники там пытаются с ними разговаривать, но не имейте в виду рассказывать, какие там они реверансы Путину делают и так далее. А он все больше о них ноги вытирает. То есть ведет себя как, действительно как животное в политике. Да? Вот есть ли какой-то способ, не военный, я подчеркиваю, в данном случае не военный, вернуть Россию в пределы ее границ и заставить заниматься собой. Что там будет происходить, это уже дело второе. И от чего это зависит? Сроки и так далее. Потому что все время спрашивают, когда вернется Крым, когда Донбасс? Ну, знаешь, как сидеть у реки, так никогда ничего никуда не вернется. Він не просто є, я так розумію, що він якраз реалізується. Але як би нам не хотілося цього сьогодні там, чи завтра зранку, він середньостроковий. Ну, подивись, з всіма їх проблемами, якщо санкції залишаться, де вони будуть знаходитись? З твоїм технологічним Ну, санкции потенціалом. усилены должны быть, если хотим результатов Ну, слухай, краткосрочной я перспективы. пам'ятаю, коли прийшов Трамп, і всі казали, ну все. А в результаті санкції стосовно російських компаній, російських олігархів були зміцнені. Тобто, реально, кожен рік щось трапляється. Те, що нам, звичайно, всього мало, оскільки нам хочеться зараз. Хорошо, что про Америку вспомнил. Є Європа, є необхідність координувати з Європою. Там є своя політика. Но у І Америки с політика- Европой тоже тяжелые отношения через политику Трампа там, и так але далее. якщо ти подивишся, все ж таки от стосовно Росії взагалі ніякої політики не було. Ні в Європі, ну в Штатах була, звичайно, там різні, за різних президентів. А зараз є хоча б найменший знаменник, але він дуже чіткий і всі розуміють, хто такий Путін. Вот хочу прогноз. Чем закончатся выборы в Соединенных Штатах? Я не знаю. Я абсолютно серйозно, щиро це кажу. Я вважаю, що на сьогодні баланс шансів такий, що може бути і республіканська адміністрація, і демократична То адміністрація. есть прямо вот 50 на 50. Ну ты же наверняка изучаешь и читаешь Ну, не просто американские читаю, СМИ, я з аналитику. багатьма розмовляю. Я вважаю, що, ну дивись, реальний результат виборів буде залежати від емоцій, від того, як Штати будуть виходити з... Коронавирусного кризиса. Ну, і економіка. Ну, я подивись, 29 мільйонів безробітних. Ну, 29 мільйонів. Ну, так у нас давно майже такого вся не країна, було, да? да. Як це буде? Як люди будуть це відчувати? Плюс є штати, які можуть голосувати так. То таких штатів там за різними підрахунками від 8 до 12. Там буде залежати від явки, буде залежати від багатьох речей, буде залежати від мобілізації. Я вважаю, що зараз реально сказати, в яку сторону будуть кидатися шанси, дуже складно. Може бути і так, і так. Но смотри, Украину пытаются все-таки втянуть в эти выборы. Это И этот маразм. скандал. Вот Це оцени, руська оцени это, рулетка. пожалуйста. Руська рулетка. Ну дивися, по-перше, у нас американську політику всі розуміють отак. У нас кажуть, є Байден, є Трамп. Все, на цьому американська політика закінчилася. Є ж демократи, є республіканці, а вони не тотожні, умовно, там. Стільки своїм лідерам. Є улюблений Трампом, як це, глибока держава, яку він так не любить. Тобто от, весь простір тих людей, які працюють на Сполучені Штати і так далі. Тобто є багато чинників. І зараз вибирати, ну, насправді, от, багато хто обговорює те, що Зеленський сказав Да, я про это хотел на своєму спросить. пресі.
Ну, дивись, це ж ніхто не знає, чи це політична заява, чи емоційне висловлювання. От коли потім будуть якісь дії, ну от, наприклад, там справа буде розвиватися, хтось буде звертатися за правовою допомогою в Штатах, от тоді все буде зрозуміло. І тоді це реальний вибір. Зараз це можна, ну, такі, там, Зеленський же часто каже щось таке емоційне, ну, сказав. Але це вже проблема. Я тобі скажу чому. Оскільки дуже багато в Штатах, ну і тих, хто в принципі слідкує за цим, вони так от акуратно вважають, що це все ж таки якийсь байс в сторону Трампа. Ну вони так розуміють. Тобто сприйняття воно вже є. І зараз будуть всі уважно дивитися. Это правда, что Госдеп, да, так сказал не лезть? Слухай, Ну, українська це правда справа не в написала. Держдепі. Тут справа взагалі в системі американській, оскільки ну, це гра з шалено високими ставками. И с непредсказуемым З результатом. шалено високими ставками. І туди лізти, кудись там є дуже багато чутків. Хтось каже, що Зеленському кажуть, що з Трампом можна буде домовитися з Путіним. З Байденом складніше. Тобто цих чутків море. Я в цих спекуляціях взагалі не хочу розбиратися. От моя порада дуже проста. В руську рулетку не гратися. І це, знаєш, це не один патрон з 6, а це насправді мінімум 3. А є ще додаткові проблеми. От зараз можна спокійно вийти з цієї ситуації і сказати, що от так, якщо ви хочете щось розслідуйте, розслідуйте. А у нас от така ситуація. І з цього, ну подивись, імпічмент там, да? Тобто всі багато речей, які зараз відбуваються. Потім Зеленський писав цю статтю в Нью-Йорк Таймс відому, де, до речі, Крим не згадується жодного разу. От багато американських експертів це дуже помітили. Обратили внимание на это. Або, наприклад, там ЄС і НАТО. Там чому це питання? Чи там комусь там голову потрібно повідривати, чи в цьому є логіка, я ж не знаю. Ну, але тим не менше, там же читають дуже уважно кожний рядок. Вони кажуть, от меседж, от ЄС немає, Крима немає, НАТО немає. Ну окей, от така політика. Це серйозні речі насправді. І тому моя порада в руську рулетку грати ніколи не потрібно. Потрібно спокійно сказати, ми цінуємо Штати, у нас є двопартійна підтримка, ми хочемо її зберегти, тому ми на процес ніяк не впливаємо. І є ще одна річ, яку багато людей не розуміють. Ну реально, якщо зробити крок там в якусь сторону, причому байдуже, чи Трампа, чи Байдена, от в будь-яку сторону. Це ж всі в Європі інші скажуть, ну і що? Ну реально, да, в американську політику лізти. Потім і це ж навіть проблема не для Зеленського, реально. Це ж проблема для України, оскільки спочатку нас вважали жалюгідними, у нас всі ж якісь пишуть розмови, потім їх оприлюднюють, да, ця політика. Ну, така. А тепер з нас сміються і кажуть, ну от тепер ще і таке. Тому і коли нам починають сміятися, це найгірше, я вважаю. Коли нас там люблять, не люблять, от в Москві нас не люблять, Роман знає. Ну, значить, якщо не люблять, в якомусь сенсі це комплімент, цінують. А от коли починають сміятися, це дуже погано. І, до речі, на Росію це грає супер. От російська логіка, знаєш, держава, яка не відбулася. Ну, несерйозна страна. Да, щось таке відбувається, от такі, значить, там всередині, щось вони там намагаються. Якісь олігархи, оця логіка, щось таке. От потрібно разом з Європейським Союзом їх заменеджити. Оця концепція спільного сусідства, ну, менеджерити буде Росія, звичайно, а Європейським Союзом будуть домовлятися. І тоді, ну, про яку незалежність можна говорити. Тому це от такий російський наратив. Я не знаю, який там внесок Росії в цю історію. Це мають спецслужби казати. Але те, що це в Москві вигідно на 100%. Слушай, знаешь, у меня очень хороший барометр есть. Я смотрю про российские СМИ и про российскую сволочь всякую, которая тут высказывается. Они 3 руками за. Складна у тебе робота, ну, але тим не менше. Ну, окей. Нормально. Но у нас основной специалист по этому сметью Рома все-таки. Ром, есть что добавить, что спросить? Мы уже перебрали. Что сказать? Да. Вот оця тема з плівками Порошенка-Байден тут розкручується просто дуже активно. І зрозуміло, для чого вони це роблять. Фактично для них, ну, з точки зору досягнення геополітичних цілей, Америка в будь-якому вигляді з Трампом, чи з Байденом, чи з Обамою – це важель, з яким вони вимушені рахуватись. І вони хочуть,
звичайно, щоб американська держава сказала, да ну вас нафіг, хто ви там, хай з вами росіяни розбираються. От для цього, власне, як на мене, все робиться, щоб ми втратили цю американську політичну, в першу чергу, підтримку, ну і військову в якійсь мірі, і там фінансову. А з приводу того, що наш дорогий президент не вживає слова Крим, НАТО і ЄС, хочеться сказати тільки одне. Володимир Олександрович, ну не оцінять. Цього недостатньо. Ви маєте приїхати в Москву, поцілувати чобіт, в прямому ефірі, звичайно, взяти прапор і відвести його російський, підняти над Верховною Радою та Офісом президента. І це треба усвідомлювати. Мені хотілося б, щоб Володимир Олександрович не зазнавав такого приниження. Дякую тобі, Романе. Дякую. Дякую. Хорошо, мы поговорили, мне кажется. Иногда мне в течение программы казалось, что Павел Климкин просто готовый ведущий прайма на телеканале ТР. Нет, Если ну, я будет такое желание, подумаю. программу свою вести международную, то мы, наша площадка интеллектуальная всегда для вас. Ловлю. Я подумаю, може і цікава ідея, слухай. Вот так. И тут мы про все будем. И про Крым, и про Донбасс, и про войну, и про то, как нас пытаются русские развести, потому что у нас здесь общество трезвости. Телеканал АТР, смотрите, всегда с нами был Павел Климкин, экс-министр иностранных дел Украины, и Роман Соболек, вечный, непереизбираемый, единственный аккредитованный в Москве МИДом русским, украинский журналист и мой друг. Спасибо, Рома. Спасибо, Павел. Дякую, Романе. Дякую, Айдар. До нових зустрічей. До побачення. До побачення.